Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка». Перед вами упаковка турецької компанії «Юксел» і томат «Сливка» 132-111. Це індетермінатний томат. На упаковці ви бачите слідуючі дані. Логотип компанії, назва гібриду, назва культури, схожість, чистота та дата тесту. Також є номер партії і чим оброблене насіння. Обережно, насіння оброблено тірамом. Та кількість насінин. В даній пачці 100 насінин. На звороті дані від виробника, а також де знаходиться виробник. Зверніть, будь ласка, увагу, що на упаковках компанії Юксел, можливо, ось такий дизайн без фото, а також може ще бути упаковки з фотографією. Що цей варіант, це оригінальна упаковка від компанії Юксел. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.